Ви дивитеся випуск новин, йдемо далі. Головною серед міжнародних новин залишається ситуація навколо ядерних і ракетних випробувань КНДР. Посилити тиск на Північну Корею домовилися Дональд Трамп і Ангела Меркель. Американський президент і німецька канцлерка обговорили останні ядерні випробування Пхеньяна телефоном. Меркель пообіцяла вимагатиме від Євросоюзу жорсткіших обмежень проти Північної Кореї. Нових санкцій лідери очікують від ООН. Рада безпеки збиралася з корейського питання напередодні ввечері. Під час засідання представниця США Нікі Гейлі заявила, будь-яку торгівлю з КНДР у Вашингтоні вважатимуть підтримкою ядерних намірів Пхеньяна. Настав час використати всі наші дипломатичні засоби, перш ніж буде занадто пізно. Тепер ми повинні прийняти максимально можливі заходи. Дії Кім Чен Іна не можна вважати захисними. Він хоче, щоб КНДР визнали ядерною державою, але ядерна держава не використовує страшну зброю, щоб загрожувати іншим. Ядерні сили розуміють свої обов'язки. Кім Чен Ін не проявляє такого розуміння. Його зловживання ракетами та погрозами показує, що він напрошується на війну.